Харківські правоохоронці затримали чоловіка, який наніс колишній співмешканці більше 20 ножових поранень та підпалив квартиру. Під час гасіння пожежі в будинку на вулиці Харківських дивізій у Харкові рятувальники виявили жінку із чисельними травмами та ножовими пораненнями. Пізніше вона померла в кареті швидкої допомоги. Експерти нарахували на її тілі більше 20 ножових поранень. Під час встановлення обставин злочину правоохоронці вийшли на слід 32-річного чоловіка, з яким потерпіла раніше проживала. Рік тому вона покинула чоловіка та разом з дітьми переїхала в орендовану квартиру. Правоохоронці встановили, що ввечері 16 лютого зловмисник прийшов до жінки та вчинив розправу. Після злочину підпалив квартиру. На щастя, дітей в цей момент в оселі не було. Чоловіка затримали, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді тюремного ув'язнення на строк до 15 років або довічне позбавлення волі.